19 червня всі медичні заклади України офіційно святкують День медика. Кваліфіковані медики цінувалися у всі часи. В давній час лікуванням займалися монахи. Саме тому медпрацівника можна назвати посередником між Богом та людиною. Переборюючи особисті негаразди та емоції, лікар завжди є рятівником для хворого. Професія медика – це найкраща професія у світі, адже ми є посланцями Богу на землі. Я завжди мріяла бути з дитинства медиком, завжди я лікувала своїх куколок, живність, яка вдома була, курей, гусей і так далі. Вчилася в медичному училищі в Берегові і працювала санітаркою. Тобто я свій шлях медичний починала з санітарки. По закінченні медичного училища недовго пропрацювала акушеркою, у мене був акушерський відділ. Я вирішила поступати вище. Я вступила до вищого навчального вузу і закінчила лікувальна справа, але вибрала професію лікаря-акушер-гінеколога. Тому що це було ближче до душі, адже я хотіла бути або педіатром, що зв'язано з дітками, або, звичайно, акушер-гінеколом, це теж зв'язано з дітками, це народження дітей, це нове життя, яке дає тобі сил і наснаги. Тобто ти відповідаєш за маму, ти відповідаєш за це дитя. Зі всіх професій в медицині вони всі хороші. Але ця, мені здається, одна з найблагородніших професій, адже ми несемо відповідальність одразу за два життя. Медицина є важливою галуззю, тому майбутній медичний фахівець повинен бути здоровою людиною як морально, так і фізично. Щоб допомогти пацієнту бути повноцінно здоровим, деякі лікарі працюють цілодобово. Більшість безсонних та хвилюючих ночей у фахівців було під час тягучої пандемії коронавірусу. Коли почалася епідемія коронавірусу, звичайно, було багато хворих людей. Вона починалася то збільшення хворих, то зменшення хворих. В таких умовах лікарям працювати було дуже важко, адже ми кожного дня контактували, багато лікарів перехворіло. Є багато лікарів, які навіть померли від коронавірусу. Кожного дня це була небезпека. Ми знали, що ми йдемо на роботу і в будь-який момент ми можемо принести цю інфекцію додому, до своїх рідних. Але це наша робота, і ми повинні бути постійно на таких передових, не боятися, адже ми давали клятву допомагати людям. І тому ходили, да, ходили, допомагали, консультували. Було консультування і по телефону тільки, коли було закрито все, ми не виходили. Але постійно чергували лікарі, то один лікар чергував, то інший. Але стаціонар робив. Ми діагностична служба. Ми не всі працювали, а взагалі стаціонар працював круглодобово. І ми надавали допомогу. Цього року День медика є особливим. Адже з 24 лютого, коли почалось розгортання російської агресії проти України, лікарі невпинно боролися за життя постраждалих, кожного дня пересилюючи власні емоції. Велика шана і подяка тим лікарям, котрі зараз в гарячих точках, там допомагають людям без світла. Боже, я начиталася таких всяких чуд страшних, що то ужас один, що навіть собі не можу уявити, що як можна працювати в таких умовах. Мені здається, що лише пролетить самоліт, уже страшно тобі стає і не знаєш, що робити, куди і так далі. Я навіть не знаю. Більше допомоги матеріально, більше ліків, щоб мали змогу десь так, щоб з людьми могли працювати так, як справжні медики. Під час війни, що як торкнулося, ну, це було жах, звичайно, тому що багато в нас є переселених людей із різних куточків нашої України. І прийоми збільшилися, адже приїхало дуже багато людей. І, звичайно, ми навіть працюємо наразі навіть по суботам. По суботам є чергові лікарі, які обов'язково обслуговують. І, звичайно, стаціонар круглодобово. Люди виснажені, люди з таким страхом приїжджають із тих куточків, де йде війна, звичайна війна, у нас Бог милував, тому що у нас ми чуємо тільки сирени, і нами вже, вибачте, тіпає. А я не можу собі уявити тих людей, які це все пережили. Тобто ми старалися починати з розмови, щоб вони вже в безпеці, що їм вже нічого не загрожує. І потихеньку люди відходять,
Але ми працюємо. Ми далі насторожі і не будемо складати рук, а будемо працювати і надалі. Ми дуже важко працювали. Я тут офтальмологом працюю. Березень був ужасний, тому що люди от їхали так, як були. Дуже допомагали. Окуляри, контактні лінзи. Пройшли через такі теж історії, вислуховували, жахливі. Дуже-дуже важко було, але всім стараємося допомогти. За останні 3 роки Україні довелося перетерпіти немало хвилюючих подій. Та фахівці всіх галузей наполегливо виконують свою роботу. Реабілітуючи хворих, лікарі дарують подих нового життя. Ми рятуємо життя, ми даємо життя, ми діагностуємо, ми лікуємо. Тобто одна із найстаріших професій у світі. За словами лікаря, медицина є наукою, яка потребує постійного детального вивчення. Медицина – це така наука, яка потребує постійного навчання. Кожного дня, кожного дня. Тобто нема таке, що ти от вивчив якусь тему, медицина завжди йде вперед. Тобто ми не знали, наприклад, про якусь хворобу тоді більш детально. Зараз наразі є багато літератури, багато конференцій. На протязі коронавірусу, коли була епідемія і тепер війна, звичайно, конференцій таких, як раніше, не було, що ми виїжджали і до Києва, і до різних куточків України, і навіть за кордон ми виїжджали. Наразі ми тільки онлайн. Але ми слухаємо лекції, ми спілкуємося з іншими лікарями, ми консультуємося з іншими лікарями. Я завжди говорю, що одна голова добре, 2 краще, а 3 ще краще. Тобто один одного виручаємо і один одному допомагаємо. Молодим спеціалістам, ще раз наголошу, вчіться, старайтеся приймати участь у всіх процедурах, які робить лікар. Потрібно шанувати медицину та її працівників. На них полягає немала відповідальність. Тож професійне свято для медиків дає їм змогу відчути, наскільки вони особливі, тим більше зараз в умовах війни.